Кропивницькому протестують бізнесмени. Підприємці, які торгують на ринку європейський, відмовляються платити підвищену плату за оренду торгових місць. Нагадаємо, минулого тижня адміністрація ринку оголосила про збільшення вартості оренди. Раніше підприємці платили 190 гривень за квадратний метр торгової площі, тепер мають віддати на сотню більше. Таке рішення протестувальники вважають необґрунтованим і під час мітингу вимагали залишити попередній тариф. Адміністрація ж на поступки не пішла. Продавці зібралися на протест вдруге. Чи дійшли згоди цього разу, розкаже Микола Мумига. На повторний мітинг підприємці прийшли з плакатами та гучномовцем. Вимоги незмінні – не підвищувати орендну плату. Люди говорять, попередні переговори з адміністрацією ринку результату не дали. Натомість отримали нові повідомлення, де ціна оренди за квадратний метр знову зросла. Опять почали роздавати нам листовки, і спочатку було заявлено нам взагалі 250, а зараз в дополнительних соглашеннях по 300. Ну, якщо ми не підпишемо ці дополнительні соглашення, нам пред'явлені такі требования, щоб ми освободили. Все, що наше, вони требують нам освободити. Підприємці говорять, в будівництво ринку вкладали власні кошти і покинути збудовані магазини не можуть. Але й оренду плату в такому обсязі платити не погоджуються. Лично я заплатила в цінах 2006 року 20 тисяч доларів. Закладывала в банки свою квартиру для того, щоб платити кредит. Поговорити з підприємцями вийшов директор ринку, однак відповісти на питання протестувальників не готовий. Ніхто мені об этом мітинге не говорив, не заходив, не предупреждав. Не дочекавшись відповідей від директора, підприємці вирішують йти до власників ринку у головний офіс корпорації 21 століття, що розташований у дендропарку. Вимагають, щоб до них вийшов власник ринку. Мы пришли поговорить с администрацией по поводу того, что аренда непосильная. Люди не в состоянии оплачивать эту аренду, просто не в состоянии. То есть она как бы растет с каждым днем. Почему она растет? Вот мы пытаемся достучаться, поговорить с ними. Пока результатов никаких. Протягом години до мітингувальників так ніхто і не вийшов. Пожвавлення відбувається, коли з парковки біля офісу швидко від'їжджає автомобіль, в якому, як припускають підприємці, міг бути власник ринку. Поїхати далеко, поза шляховику, не дали. Намагався втекти, ми заблокували, не дозволили, щоб виїхав і все. І будемо блокувати. Взагалі, от моя думка, розумний власник повинен був вийти і поговорити з людьми. Прав він, не прав, повинен був вийти і поговорити з людьми. Він, видно, настільки високо піднявся, що він не рахує нас за людей. В машині виявився лише водій. Та протестувальники вирішили авто не відпускати, доки до них не вийде керівництво. Звільняти автомобіль прийшов директор ринку. Говорить, нікого з власників на місці немає. А якщо люди не то, як можуть вийти? Усі вимоги підприємців директор ринку пообіцяв передати власникам. Я вас не слышал, ваші требования. Я можу обіцяти, що я передам то, що ви озвучили. У підсумку дорогу автомобілю звільнили, а підприємці погодились чекати на рішення керівництва до кінця цього тижня. Якщо воно їх не влаштує, обіцяють продовжувати протести. До повного виконання власних вимог платити за оренду не будуть. Микола Мумига, Сергій Баранюк, День за днем.